місто із тисячолітньою історією і неймовірними краєвидами. Маленький Богуслав за 120 кілометрів від Києва туристи не надто знають, але побувати там варто. Чому, розповість Ольга Читайло. Богуслав знаходиться на трьох пагорбах. Замкова гора, Бублейна і гора Лубунка. І от ми зараз знаходимося на горі Лубунці. Колись місце, звідки ми починаємо екскурсію Богуславом, мало погану славу. Майже тисячу років назад на цій горі страчували злочинців, зрадників. А зараз це найкращий оглядовий майданчик. Богуславу майже тисяча років. За однією з легенд, Ярослав Мудрий, відбивши у цих місцях навалу кочівників, вигукнув Богуслава і звелів збудувати місто-фортецю. У часи татарських набігів з'явилася легенда про Марусю Богуславку. Чи реальна ця людина, невідомо, але народні думи розповідають, що вона, як і Роксолана, потрапила у полон, закохала у себе татарського пашу і, користуючись довірою, визволила 700 українських бранців. Тут жила Марко Вовчок та народився Іван Сушенко, який допоміг викупити скріпацтва Тараса Шевченка. У маленькому Богуславі є навіть туристичні вказівники, а з'явилися вони завдяки електронній петиції. Люди її підтримали, а мерія була змушена виконати побажання богуславчан. Але зараз ми йдемо у місце, якого немає на туристичній карті. Це ви нас до ходів ведете? Пані Майя – завідувач місцевого дитячого садочка. На його території розташований вхід у підземелля, якому кілька сот років. Тут у нас було овочесховище. Овочі звідси забрали і мріють, щоб лабіринти дослідили фахівці. Цей хід, кажуть, що цей хід йшов туди до монастиря. Мережею підземель пронизане усе місто. Одна із розповсюдженіших легенд – це те, що монахи, які перебували в Свято-Миколаївському чоловічому монастирі на правому березі річки Русь, завдяки цим підземним ходам могли добиратися на Замкову гору. Але більшість туристів приїздять до Богуслава помилуватися природою. Ізумітельно красивий мост любви, камні, різка, удобна, траса замечательна. Місцина, куди ми зараз спускаємося, у народі називається ямою. Український кристалічний щит виходить тут на поверхню, і ми маємо унікальне таке явище, що рівнинна місцевість України має отакі скелі. Висотою досягають майже 10 метрів. А давайте я спробую. Звичайно, красиве місце, один із міських пляжів. Зазвичай тут дуже людно, але зараз майже нікого немає, тож можна сміливо зняти маску і подихати свіжим повітрям. Тут місця для купання на будь-який смак, ось глибокий басейн метрів зотре, а ось тут річка не глибока, тепла, але стрімка. Однак туристична візитівка міста під загрозою, Русь міліє і заростає очеретом. Раніше весною річка Русь настільки була повноводною, що ті хати, які ми бачимо, стоять на березі, вони підтоплювалися. Кілька років тому річку спробували почистити. Близько 5 мільйонів, згідно експертної оцінки, зайшло нам 900 тисяч, нам тут викорчували, тут намолили, там намили. На цьому держава кошти вилучила і кошти більше нам не поверталися. Тепер громада збирає кошти, щоб самотужки відновити екосистему. А також закликає інші містечка та села на берегах Русі взятися за роботу. Лише разом можна врятувати річку. Тим часом Богуслав чекає гостей. Тут мріють, щоб їхнє місто стало справжнім туристичним осередком. Ольга Читайло та Максиміліан Ільченко. Факти ICTV.